Лот під номером 22071 – це джинси та дженінси жіночі бренду Есмера. Вони представлені ось в таких моделях. Фейковий гудзик. Спереді теж фейкові кармани. А ззаді ось такі кармани. Матеріал котон, поліестер та еластан. Також є ось така моделька на гудзику та на блискавці. З такими передніми глибокими карманами. Ось тут матеріал. Розміри від 36 по 42. З такої моделі. Всього в лоті буде 10 одиниць. Вартість лоту 1580 гривень. А собівартість однієї одиниці всього 158 гривень. А за детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую!